Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Верховна Рада в передостанній день цьогорічної сесії вирішила кілька кадрових питань. Парламент призначив нового міністра сільського господарства, освіти, а от кандидатуру на посаду міністра енергетики депутати провалили. Натомість ухвалили закон про інвестиційних нянь. Василь Саф'янюк стежив за роботою парламентарів. Четвер у парламенті розпочався з підтримки аграріїв, бізнесу та інвесторів. Спершу Рада знизила з 20 до 14% ставку ПДВ для ввезення в Україну деяких видів агропродукції. Далі депутати ухвалили так званий закон про інвестиційних нянь, який повинен допомогти залучити додаткові мільярдні інвестиції. Після цього взялися за кадрові питання. Насамперед, призначення аграрним міністром нинішнього очільника Держгеокадастру Романа Лещенка. Опозиція одразу ж розкритикувала і його кандидатуру, і ситуацію з об'єднанням, а тепер роз'єднанням міністерств. Об'єднання будь-якого міністерства, а потім його роз'єднання – це по півроку часу, коли чиновники, які працюють на ваші, на наші, платників податків, гроші, займаються одним. Перереєструють печатки, рахунки, офіси, кошториси і все інше. Тобто це вічний двигун. Ніякої реальних результатів немає, тільки одне. Об'єднали, роз'єднали. Та попри критику, під час голосування на табло з'явилося 242 «за». Роман Лещенко одразу ж склав присягу і докладно розповів, чим займатиметься на чолі відновленого міністерства. Каже, завдань багато, а насамперед потрібно закінчити реформу земельну в частині трансформації Держгеокадастру в сервісну організацію, показати всій країні, де, власне, ті 5 мільйонів гектарів землі, які були виведені з державної приватної власності, відкрити всі портали, зробити прозору систему державної підтримки, а саме головне – запустити наймасштабніший проект системи зрошення в нашій державі на півдні України. А от призначення колишнього очільника «Нафтогазу» Юрія Вітренка першим віце-прем'єр-міністром, міністром енергетики, сьогодні не пройшло. Голосів забракло. Перед голосуванням він розповів, як Україні варто боротися з «Газпромом» за реальну ціну на блакитне паливо. Для цього необхідно тиснути на «Газпром», для того, щоб «Газпром» припинив зловживати своїм домінуючим становищем на ринку, розблокував експорт незалежних видобувників газу з Росії, розблокував, дуже важливо, експорт середньої Азії, щоб Україна могла купувати туркменський газ. Також сьогодні отримали повноцінного міністра і освітяни. Попри шалену критику і галас у сесійній залі, за призначення Сергія Шкарлета проголосували 226 депутатів. У «Голосі» вже заявили, це відбулося з кнопкодавством. Кажуть, за інших кнопки тиснули депутати з опозиційної платформи «За життя». Тому опозиціонери вже готують звернення до спікера. Не можна призначати міністрів обманним шляхом. Нехай голосують ще раз збирають 226 голосів. Але ми достеменно будемо стояти біля кожної фракції, знімати на відео результати голосування. І подивимося, чи буде у них 226, коли ми будемо уважно знімати, хто голосує і чиїми картками. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Сьогодні Рада провалила голосування за першого віце-прем'єра і нового міністра енергетики. На цю посаду пропонували Юрія Вітренка. Він був одним із очільників «Нафтогаз України» впродовж 4 років. І саме серед його заслуг – перемога над «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. Його призначення вважали цілком логічними самі енергетики і міжнародні партнери. Та депутати виявилися не готовими, аби Міністерство енергетики очолила професійна та незалежна людина. Тож нині міністерством продовжить керувати колишня виконувачка обов'язків міністра Ольга Буславець, яка запам'яталася лобіюванням інтересів приватного енергомонополіста та різким здорожченням електроенергії для промисловості. Адже нинішній виконувач обов'язків у міністерстві Бойко на лікарняному. 186, рішення не прийнято. Лише 186 голосів «за» і Міністерство енергетики лишається перед розбитим коритом. Юрія Вітренка не призначають очільником одного з найважливіших міністерств країни. І зі старими схемами у стратегічно важливій галузі. Кандидат має багаторічний успішний досвід у сфері енергетики, де, зокрема, відповідав за успішний судовий процес проти «Газпрому» в Стокгольмському арбітражі. Глибоке розуміння енергетичного сектору України необхідне для завершення його успішної трансформації. І для цього, в тому числі, потрібен мандат першого віце-прем'єра. Вітренко обіцяв навести лад і на енергоринку, не надаючи нікому пріоритетів. Але депутатів це не переконало. Експерт Валентин Землянський вважає, тепер міністерство знову точково почне вирішувати проблеми на користь одних гравців і у збиток іншим. Це хаотичні рухи, де немає системи.
То есть система давала бы четкое понимание всем игрокам рынков и потребителям в том числе, чего ожидать. Нам не хватает на сегодняшний день, и, к сожалению, это касается не только сферы энергетики, ключевого момента. Нету системного подхода к развитию той или иной отрасли. Нині міністерством керуватиме знову виконувач обов'язків. Та проблема у тому, що Юрій Бойко призначений урядом як тимчасовий очільник Міненерго на лікарняному. Тож на першій ролі знову виходить Ольга Буславець, яка залишилася першим заступником міністра. Тому й зрозуміло, чому за 17 днів після призначення нового тимчасового очільника Міністерства енергетики теплові станції знову працюють наповну, а державні атомні станції вкотре зменшують потужності через штучні обмеження. Як результат, цього тижня частка теплової генерації перевищила психологічний бар'єр 50%. Рішення уряду було замінено Ольга Буславець на Юрія Бойка, але ми бачимо, що, як і раніше, міністерством керує Ольга Буславець. Вона всюди є на нарадах, навіть вона була на дні уряду в Верховній Раді. Тобто керує наразі Ольга Буславець. Тим часом Ольга Буславець змогла відсудити у держави майже 140 тисяч гривень, бо вважає, що із посади в.о. міністра її звільнили нібито незаконно. Натомість українська промисловість продовжує потерпати від різкого здорожчання електроенергії. Через це зростають ціни практично на всі товари і послуги. Наприклад, купуючи українську побутову техніку, ми переплачуємо щонайменше 5%. Потребитель буде переплачувати порядка 5%. Однозначно, це буде падіння промисловості, очередне падіння промисловості. І, звісно ж, сокращення робочих місць, крім повищених цін на товари, це викликає, відповідно, обнищання людей. Та схоже, що депутатів це не надто цікавить. Віктор Сорока, факти ICTV. Харківського міського голову Геннадія Кернеса поховають на почесній алеї, а у місті оголошено триденну жалобу. Точної дати похорону поки немає. Прощання відбудеться не раніше наступного тижня. Сьогодні вночі на 62-му році життя помер втретє обраний на посаду мера Геннадій Кернес. Серце харківського очільника зупинилося у німецькій клініці Шаріте, де він з вересня перебував на лікуванні від ковід. Востаннє бачили Кернеса 23 серпня на святкуванні Дня міста. В соцмережах неодноразово з'являлася інформація про його смерть. Але в мері все спростовували і навіть говорили, що мер іде на поправку. Тепер у Харкові за закону мають бути перевибори мера, депутатів переобирати не треба. Відспівають Кернеса у Благовіщенському соборі, а прощатимуться у Харківському оперному театрі. Він буде похоронений на почетній алеї, там, де у нас самые выдающиеся харьковчане похоронены. Такое решение мы приняли вместе с семьей Геннадия Адольфовича. За минулу добу в Україні від коронавірусу померли 252 людини. Нових інфікованих – понад 12 тисяч. Більше 1500 киян інфікувалися коронавірусом за минулу добу. 31 людина померла. Не відступає ковід на Запоріжжі. Вже кілька тижнів область у трійці лідерів всеукраїнського коронавірусного антирейтингу. Цієї доби там зафіксовано 860 випадків. А на Рівненщині всіх медиків, які надають допомогу хворим на ковід, застрахували. Це майже 3000 працівників. У Рівненській міській лікарні встановлюють другий кисневий резервуар. Першу партію вакцини Україна отримає наприкінці першого кварталу наступного року. Глобальна ініціатива COVAX затвердила заявку від нашої країни на 8 мільйонів доз. Ними безкоштовно імунізують 4 мільйони людей. По 2 вакцини на кожного. Це медичні працівники, особливо ті, які працюють в стаціонарах, що надають медичну допомогу хворим на COVID-19. Це військовослужбовці Збройних сил України, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. Це працівники соціальної сфери, це інтернати, будинки для осіб похилого віку. Ну а поки вакцини в нас немає, єдина можливість призупинити розповсюдження коронавірусу – це карантин. Медики не стомлюються закликати владу почати локдаун вже. І чим скоріше, тим краще. Підприємці, навпаки, виходять ставити намети взагалі проти локдауну. Економісти впевнені, що для найменшого удару по нашій економіці обмеження у січні – це оптимальний варіант. То коли ж краще? Матеріал Оксани Михайлової. Щоденно 3 тисячі госпіталізацій, майже 300 смертей, бракує кисню і медиків, а Україна все відкладає локдаун. Скоро почнуться корпоративи, святкування Нового року, розважальні походи в кафе і торгові центри. Тиждень тому уряд оголосив, що обрав для карантину саме січень, аби допомогти економіці та покращити епідситуацію.
Ми більше трьох тижнів говорили з представниками бізнесу, з місцевою владою, з епідеміологами. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі. Ми хочемо, аби і громадяни, і бізнес розуміли логіку прийняття рішень. У такому випадку набагато логічніше не чекати січня вже зараз, коли статистика госпіталізації смертей зашкалює, запровадити локдаун. У Київській школі економіки радили уряду не один ефективний варіант. Кажуть, січневий карантин не має жодного епідеміологічного підґрунтя. Локдаун – це екстрений захід. Його можна порівняти з натисканням стоп-крану в поїзді. Ми будемо гратися з вогнем цілий місяць, аж до 8 січня. А спалахне чи не спалахне? Просто сидимо і дивимось. Нові 300 смертей, нові 280 смертей. І отак до 8 січня ми будемо дивитись, як у нас буде понад 20 тисяч смертей. Не розуміють логіки й в опозиції. У фракції «Голос» кажуть, в ідеалі МОЗ мав би показати прорахунки, пояснити, якої кількості хворих уряд чекає і який буде ефект саме від такого локдауну. У нас таких розрахунків немає, у нас зараз йде маніпуляція тестуванням. Ну, не може бути кількість тестів і кількість наших громадян, які захворіли, зменшуватись, а кількість людей, яких госпіталізували, збільшилась. Мені здається, що уряд просто хотів щось зробити, ну і от придумав таку модель. Сумнівається в ефекті такого карантину і віце-спікерка Олена Кондратюк. Думки депутатів не питали. Чого очікувати від локдауну, який запланований урядом, з якого здила з 8 січня? І як з карантином вихідного дня з парламентом знову уряд не радився? Чи варто взагалі вводити цей карантин в такий період часу, якщо порівнювати навіть з іншими країнами Європи? Фінансисти в обранні січня вбачають певну логіку. Саме в цей місяць, навіть до пандемії, панувало економічне затишшя. Українці беруть відпустки, підприємства зменшують потужності, у студентів – канікули. Удар по економіці буде менш відчутним. Водночас інтернет-торгівля не зупиняється, багато сервісів залишаються доступні і до Нового року, і після. Але карантин – це насамперед підмога медикам. Його варто запроваджувати саме тоді, коли у них бракує сил. Основний мотив локдауну – це допомога медичним працівникам в збереженні здоров'я та життя людей. Це ваші батьки, це ваші діти, це ви, це там ваша дружина або чоловік. Медики переконані, спалах після свят невідворотний, і якщо ліжка можна доставити, то кисню і лікарів не побільшає. Та хоч би коли запровадили карантин, він має чітко контролюватися і бути однаково обов'язковим для всіх. Вибіркові карантинні заходи – це взагалі злочин. Якщо ми вводимо час вибірково, церквам можна, школам не можна, ринки відкриті, університети закриті. Я цього не розумію. І вибірковий карантин – це є злочин зараз. Тим часом з уряду вже звучали заяви про можливе перенесення локдауну на лютий. Мовляв, медсистема здатна витримати і 30 тисяч інфікованих. Однак з такими планами – єдина надія на людей, які оберуть свята вдома. Оксана Михайлова, Василь Сафінюк, «Факти ICTV». В Україні мало хто знає, що саме вітчизняний космічний модуль мав доправити першу людину на поверхню Місяця більше півстоліття тому. Це історія. А сьогодення китайський космічний апарат «Чан'є-5» доставив на Землю зразки ґрунту з Місяця. Капсула приземлилася у пустелі в провінції Внутрішня Монголія. Піднебесна стала третьою країною після США та СРСР, якій вдалося транспортувати зразки ґрунту з супутника Землі. Востаннє це було 44 роки тому. Україна – дев'ята країна у світі, що підписала домовленості в рамках програми NASA «Артеміс» про освоєння і використання Місяця, Марсу, комет та астероїдів. Місячна економіка вже на стадії формування. Україна може бути учасником цього пулу високотехнологічних держав, які проводять дослідження, що змінять 21 століття. Тим паче, що розробки в цьому напрямку ми ніколи не припиняли. Місячна гонка у розпалі. Китай встановив свій прапор на Місяці. Досі це вдавалося лише США. Пекін провів успішну місію Чанг'є. Якраз тоді, коли Сполучені Штати предметно говорять про повернення на супутник Землі, і Вашингтон вже планує там постійну базу. Місяць у стратегічній космічній програмі України не просто так. Це давній незакритий гештальт нашої держави. Штати висадили своїх астронавтів на поверхню завдяки розробці українця Юрія Кондратюка. Тоді нашого супутника досяг корабель американського.
50 років тому ми злітали на місяць у місії Аполло. Зараз ми повертаємось. А ще першу людину на місяць міг доправити не американський, а український апарат на ось цьому блоці є, який розробляли в Дніпрі. Леонід Кучма, який брав участь у розробці українського місячного модуля, згадує, блок Є був готовий доправити першого землянина на поверхню місяця, а потім повернути його на основний корабель. Але не встигли зі своєю розробкою московські колеги дніпрян. Я був ведучим конструктором цієї розробки. Ми його зробили, успішно випробували, він був готовий до польоту. Але, на великий жаль, не полетів, тому що потерпіли невдачу наші московські колеги, фірма Сергія Павловича Корольова, які працювали над основним носієм. Та в КБ «Південне» не здалися і дотепер працюють над місячною місією. Апарат для висадки на місяць пройшов сотні випробувань, може доправити вантаж масою до 150 кілограмів. А це буде дуже потрібно у перших кроках освоєння місяця. Його ключова особливість – після приземлення на лунну поверхність він буде способен завершити ще два коротких перельоти для доставки полезної нагрузки в специфічні точки. Із місячним апаратом та, головне, з багатолітнім досвідом КБ «Південне» готове співпрацювати з міжнародною спільнотою. І такий шанс реальний. Нещодавно Україна стала 9-ю країною, яка підписала домовленості в рамках програми «Артеміс» НАСА. Йдеться про спільне дослідження Місяця, Марса, комет та астероїдів у мирних цілях. Це знакове событие для України і для конструкторського бюро «Южне». В перспективе это открывает нам широкие возможности для международного сотрудничества, для расширения его дальнейшего. Относимся в целом к событию, которое состоялось с оптимизмом, со сдержанным, но оптимизмом. Астронавты высадятся на місяць у 2024-му. Для цього НАСА розробляє найпотужнішу ракету в історії. Це необхідне для місячних місій, розташують на орбіті завчасно наші міжнародні партнери і комерційні компанії. На орбіті розмістять місячний шлюз, до станції пристикується модуль з Землі, і астронавти пересядуть на корабель, призначений для посадки на місяць. З часом це буде орбітальна станція, відкрита для дослідників і багатьох місій. Рік тому Україна вступила й до Асоціації місячного поселення. І в Японії представила своє бачення освоєння супутника Землі. На конференції вже розглядали, як вести бізнес на місяці і як виглядатиме там поселення, доповідає представник КБ «Південне». На місячній базі будуть наукові лабораторії, енергетичні блоки, роботи. Також будуть представлені служби – транспортні, телекомунікаційні, навігаційні. А ще розвиватимуть тут біотехнології і штучний інтелект. Свого часу президент Леонід Кучма напряму домовився з главою США Білом Клінтоном про політ на американському шатлі першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. Тому Леонід Данилович вважає, потрібно повторити успіх співпраці з агенцією НАСА. Ми повинні використати ці всі можливості. Ми дійсно ж попали в круг таких країн, технологічних лідерів світових. Співпраця спільна з ними на державному рівні надає нам багато позитиву. Головне зараз, якщо підписали таку угоду, не треба згаяти нам час. І не треба думати, щоб ці гроші викинути кудись в космос. Це українські інвестиції в реальне майбутнє. Та зараз головне, аби парламент та уряд дали добро на фінансування співпраці України з НАСА. Адже саме нині вирішується, залишиться наша держава на узбіччі прогресу чи братиме участь у проектах, які формують завтрашній світ. Оксана Михайлова та Андрій Гетьман, Факти ICTV. Новий сервіс на лінії розмежування. На КПВВ у Новотроїцькому запрацював центр з обслуговування громадян нового стандарту. Перший такий відкрили у Щасті місяць тому. Є відділення нової пошти, Ощадбанку, кімнати матері і дитини, аптека і магазин. Тут можна буде отримати всі соціальні та адміністративні послуги, безоплатну правову допомогу. І скористатися ними можуть всі громадяни України по обидва боки лінії розмежування. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков наголосив, влада має дати чіткий сигнал, що Донбас важливий для України, що люди, які сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території і є заручниками окупантів, є громадянами України. Наш план в наступному 2021 році завершити цю роботу і усі КПВВ, які є сьогодні в Україні, як на Херсонській області, так і в Донецькій, в Луганській, вони будуть облаштовані такими сервісними зонами, сучасними, європейськими, які забезпечать потреби людей.
Тим часом на Донбасі російські окупанти тричі відкривали вогонь по позиціях українських військових, а в районі Авдіївки ворожий снайпер поранив українського військового, його госпіталізували. Також гаряче було поблизу Водяного. Там бойовики обстріляли наші позиції з мінометів та гранатометів. Матеріал з передової Костянтина Мельникова. Українські військові на передовій кожного дня фіксують порушення противником режиму тиші. І щоразу їх кількість лише збільшується. Ситуація така доволі цікава. Почали ходити, часто приближатись, спостерігають. Буває, прострілки роблять по нам. Позавчора було вночі, під час мого чергування, 4 черги. Окрім того, бойовики запускають безпілотники, укріплюють позиції та стягують на передову техніку. Був сильний гул техніки, все. І є інформація, що вони теж на підсилення. В них заходять колони з технікою. І роблять це вони не просто так. Тим часом окупанти ходять по крихкій кризі. Днями підконтрольні Кремлю ЗМІ уже почали поширювати інформацію про ймовірне загострення на Донбасі у період новорічних свят. Прикриваючись нападом саме ЗСУ, пропагандисти і далі нав'язують мешканцям тимчасово окупованих територій, Криму та й усім росіянам абсурдні думки про воєнізований напад на них США. Фантазують різні сценарії. Найбільш вероятним виглядить нападіння на ЛДНР. Причому произойти це може до інаугурації Джо Байдена, щоб всю відповідальність за прийшедшее спіхнути на уходящего, но все еще остающегося формальним главой США Дональда Трампа. А поки бойовики розповідають байки та стягують на схід України техніку, Володимир Путін під час щорічної конференції заявив, готовий навіть вирішувати соціальні та інфраструктурні питання Донбасу. Путін нічого не згадав про видачу російських паспортів українським громадянам у самопроголошених ДНР та ЛНР, а також про військову підтримку так званих республік. Також повторив свою тезу, яку використовує на нормандських переговорах з лідерами України, Франції та Німеччини про те, що Москва не впливає на бойовиків та сепаратистів, але вкотре Путін безпідставно вважає, що лише українська влада має врегулювати конфлікт на Донбасі. Росія як підтримувала Донбас, так і будемо підтримувати. Ми навіть будемо нарощувати нашу підтримку Донбасу. Та погроз ані пропагандистів, ані Путіна наші армійці не бояться, за свою землю готові стояти до переможного кінця. Ми готові дати гідну відсіч, тобто з боєприпасами проблем з озброєнням немає. В разі чого ворог отримує своє. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук, Факти ICTV. Новий вид сімейних прогулянок набирає популярності у США. Родини сідають в авто і катаються прикрашеними до Різдва вулицями міст. А в Лос-Анджелесі створили своєрідний тематичний парк. Тут декоровані тунелі, хатка Санта-Клауса, казкові будиночки, ельфи з феями. Все блищить і світиться. Автори використали понад 3 мільйони лампочок. Кажуть, хотіли, аби люди хоч на мить відволіклися від напруженої реальності та відчули дух Різдва. Парк вже відвідали 180 тисяч людей. Найбільше, звісно, тішаться діти. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Гарного вечора і до зустрічі завтра.